Уманський народний депутат кнопкодавив у Верховній Раді. На пленарному засіданні голова Черкаської обласної організації від партії «Відродження» Антон Яценко голосував одразу за 6 своїх колег. Про це повідомляє «Українська правда». Під час затвердження законопроекту про внесення змін до середньострокового бюджетного планування той голосував на порожніх кріслах. Та зусилля депутата виявилися марними, адже урядовий проект так і не ухвалили, оскільки не отримали більшості «за». Антон!